Бої йдуть абсолютно по всіх напрямках. Це стосується і міста, і околиць міста, і північ, і південь. Всюди йдуть бої. Але у всіх підрозділів українських, які знаходяться тут, в тому числі і у нашого підрозділу, на даний момент стоїть задача бути не тільки в глухій обороні, а бути в динамічній обороні. Тобто кусати ворога, виходити вперед, атакувати його позиції, тим самим збивати його наступальний потенціал. Це, в принципі, і принесло певний результат, і це завдяки цьому зараз той самий наступальний потенціал у ворога, він потроху закінчується. І саме тому він не може досягнути жодного успіху. Найпріоритетнішою задачею, а саме утримання коридору сполучення з містом, зараз займаються і на ній найбільше сконцентровані. І ця задача виконується. Сполучення з містом є, в самому місті українська армія є, на півночі позиції тримають і на півдні так само тримають. Наказ утримувати позиції і бути в активній обороні. Всі ці накази на даний момент всіма підрозділами, які тут є, вони виконуються.